Вітаємо з України. Як завжди, у цій порі новини на відкритому. І у студії Вікторія Вахрушина. Вітаємо всіх з початком осені, яка, сподіваємось, наблизить нас до перемоги. Працюємо далі. Про головні події на цю годину дивіться у випуску. День знань з присмаком гіркоти та безрочистостей. 26 тисяч першачків цьогоріч на Дніпропетровщині. З них 1000 – це діти, які виїхали з регіонів, де тривають активні бойові дії. Через війну майже 90% шкіл області працюватимуть дистанційно, 10% – у змішаному форматі, тобто проводитимуть заняття онлайн та офлайн. Ці рішення ухвалювали сільські, селищні та міські ради, зважаючи на безпекову ситуацію в кожній громаді. Разом зі школярами опановуватимуть науку учні коледжів та студенти вишів. Отже, одні школярі сядуть за парти онлайн, інші – офлайн. Поліція України дала рекомендації батькам, що скласти учнівські наплічники на випадок можливої евакуації в укриття. Дорослим слід подбати, щоб у дитини були пляшка з чистою водою, поживні батончики чи снеки, нотатник, у якому потрібно вказати прізвище, ім'я по батькові учня, контакти батьків або близьких родичів. А ще не забути телефон, зарядний пристрій чи павербанк, набір індивідуальних ліків, комплект змінної білизни та одягу, улюблену іграшку. Водночас педагоги заздалегідь мають підготувати у сховищі їжу, воду, засоби гігієни, ковдри, ліхтарики та універсальну аптечку. Рекомендаціями нехтувати не варто, адже ворог продовжує випробовувати нас тривогами та постійно обстрілює прикордонні території Дніпропетровщини. Тому ніч та ранок знову були неспокійними. Армія агресора обстріляла Нікопольський та Криворізький райони. По Нікопольщині окупанти вгатили 4 рази. Під вогонь потрапили 4 території. Зокрема, по Нікополю та Червоногригорівській громаді били російські гради. У Нікополі минулося без руйнувань та постраждалих. Водночас вранці орки накрили центр Червоногригорівської Горівки, випустивши по мирному населенню до 40 реактивних боєприпасів. Попередньо поранена 1 людина. Це 70-річний чоловік. Його ушпиталили, він у важкому стані. У селищі пошкоджені 12 будинків, ліцеї, селищна рада. Снаряди зачепили лінію електропередач. Мирівську та Марганецьку громаду накрила російська ствольна артилерія. Є руйнування, але, на щастя, минулося без постраждалих. У Марганецькій громаді через обстріл пошкоджені лінії електропередач. Без світла залишається 3000 родин. Для половини з них електропостачання вже відновили. Наразі ремонтні роботи по відновленню комунікацій продовжуються. Сьогодні ніч в Криворізькому районі пройшла знову з обстрілом. Була обстріляна Зелендольська громада, а саме населений пункт Велика Костромка. Було частково пошкоджено літню кухню, але саме головне, що ніхто не постраждав, всі живі, здорові, дякуючи Богу, все обійшлося. Решта території Криворізького району все спокійно, без надзвичайних ситуацій. 17-річний хлопець загинув у Сунельниківському районі. Він торкнувся касетного боєприпасу, той здетонував. Це вже 8-ма смерть в області через небезпечні снаряди. Тому рятувальники вкотре закликають не наближайтеся до вибухівки, що залишається після ворожих обстрілів. Не ходіть у лісосмуги та інші місця, де можуть бути залишки касетних снарядів. А якщо натрапили на підозрілий предмет, одразу телефонуйте ДСНС або поліції. Касетні боєприпаси підступні, бо можуть вибухнути будь-якої миті і не обов'язково одразу після прильоту. В Україні вже відновили 59 медичних закладів, які потрощили російські окупанти. Це майже 200 полагодили частково. Там тривають ремонтні роботи. Найбільші обсяги відбудови на Київщині – 23 заклади. За даними МОЗ, в країні не підлягають відновленню 127 медзакладів. Ще 800 об'єктів охорони здоров'я сильно пошкоджені. Ремонт медзакладів обійдеться державі в понад 38 мільярдів гривень. Плюс 4 нові сервіси. У дії велике оновлення. Міністр цифрової трансформації Михайло Федоров наголосив, попри війну, їхня команда продовжує цифровізацію і пропонує послуги, що відповідають найчастішим запитам українців. Відтепер користувачам доступні у застосунку електронні пенсійне посвідчення та посвідка на проживання, послуга шерингу авто і документи англійською, зокрема загран і техпаспорти та права. Аби скористатися послугами, треба оновити застосунок. Також у дію повернули сплату штрафів від патрульної поліції. Перемогу для України виборюють і наші спортсмени. Команда плавців з Кам'янського привезла на батьківщину понад 500 медалей з міжнародних змагань. За традицією, вдома чемпіонів урочисто зустріли у міській раді. Як це було, дивіться далі.
Це було добре, настрій був хороший і бути чемпіоном було весело. Це Микола Котенко. У свої роки хлопець вже майстер спорту з плавання, чемпіон та рекордсмен України. Цього разу на змаганнях плавець здобув найвищу нагороду. Ці змагання є подобія Олімпійських ігор. Більш ніж 3,5 тисячі учасників з 48 країн. І золоту медаль виборов ученик нашої дитячої юнацької спортивної школи номер 5 Котенко Микола. З квітня по липень вихованці дитячо-юнацької спортивної школи номер 5 Кам'янського взяли участь у 5 міжнародних змаганнях з плавання. Завоювали понад 50 золотих, срібних та бронзових медалей. Привітав переможців і міський голова Кам'янського Андрій Білоусов. І не лише на словах. Вручив чемпіонам та їхньому тренеру подяки і грошові сертифікати. Ми пишаємося кожним з вас за те, що прославляєте наше місто, нашу країну на весь світ. Я хочу подякувати також вашим тренерам за те, що вкладають ваші всі свої вміння, свою душу, серце. І хочу вас привітати цією подією. Завдяки кам'янським спортсменам по світу лунав переможний гімн України у Словаччині, Литві та Латвії, на Кіпрі. Загалом кам'янчани взяли участь у змаганнях Multination на Кіпрі, вибороли золото у Challenge of Latvia, першими здолали дистанції на доріжках басейнів Литви, а у Словаччині здобували нагороди чи не на наймасштабніших перегонах – Європейському юнацькому олімпійському фестивалі. Зробили таку традицію всіх спортсменів, які їдуть на міжнародні змагання. Ми стараємося проводжати їх, а потім, коли вони приїжджають, ми чествуємо їх. Така традиція, вона дуже, знаєте, мотивує. Вона це імідж кожного виду спорту. Чемпіони Дніпропетровщини вже розпочали підготовку до Олімпійських ігор, що пройдуть у Франції 2024 року. Лада Донець, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». А поки Україна продовжує виборювати перемоги на різних фронтах, її підтримують у всьому світі. Зокрема, у США відкрили мурал із синьоокою українкою на тлі українського прапора. Стінопис знаходиться в так званому українському селі, районі Чикаго. На ньому зображена жінка, яка символізує силу духа та мужність народу України, який захищає свою свободу. Картину створили два місцеві митці – це Конрад Едмонс на прізвисько Фейс та митець Кор, який народився в Чикаго, виріс у Львові, а в 15 років знову переїхав до США. За словами художників, ідея створення українського муралу визріла ще 3 роки тому. Але через пандемію коронавірусу її довелося відкласти. Однак нарешті мурал все ж таки офіційно презентували. А у Хельсінкі створили живу картину України. Майже 500 людей зібрались у центрі фінської столиці і відтворили форму територіальних кордонів нашої держави. Акцію організувало Товариство українців у Фінляндії. До них доєдналися фіни та громадяни інших держав. Вбрані учасники були переважно в одяг синього та жовтого кольорів. А флешмоб пройшов під звуки гімна України. Водночас киянка, яка мешкає у Британії, виготовила чорний чай, який присвятила рідній країні. Він так і називається – український. Його офіційно зареєстрували під спеціальним номером – напій середньої міцності з пелюстками волошок та чорнобривців. Купити український чай можна не лише в місцевій крамниці у Лондоні, а й замовити онлайн на сайті магазину. Налаштовуємося на осінні дні та зігріваємося теплим чаєм із присмаком України. На цьому я з вами прощаюся. Бережіть себе. Слава ЗСУ! Слава Україні!